На Запоріжжі рятують тварини з Покровського звіринцю, що на Донеччині. Звідти до центру реабілітації хижаків у Василівці привезли 6 ведмедів та 4 левів. Одного представника родини котячих урятувати не вдалося. Якої допомоги потребують тварини та чому мусили переїхати, дізнався Сергій Бордюча. Состояние животного крайне плачевное, организм сейчас очень обезвоженный, скорее всего, это просто недостаток еды. Цей лев зовсім не схожий на царя звірів. Дивитись на нього просто боляче. Тіло хижака у кривавих ранах, він на силу ходить. Каждое из животных, которые там жили, они все жили отдельно, все жили в клетках. Ну, там 1,5-2 квадратных метра, поэтому друг другу травмы они не наносили. Но каждый был изолирован совершенно в очень, скажем так, скромном объеме. Поэтому даже для того, чтобы развернуться, для этого приходилось нанести себе травму. Тільки-но тварини випускають у новозбудований павільйон, вона жадібно припадає до води та їжі. Таких змучених тварин у Васильівському реабілітаційному центрі, де мешкає півсотні хижаків, ще не бачили. Тут вони з'явились після скандалу із приватним звіринцем у Покровську. На сполох забили зоозахисники, які дізнались про нестерпні умови життя звірів. Власник тоді все заперечував. От вона 15 марта буде 5 років, як вона у мене. Видите, упитаний, мордатий, як має бути. А не то, що кожа до кості, з голоду здох і лежить. Утім, подібні аргументи не вплинули на зоозахисників. Вони домоглися, аби тварин тимчасово вилучили. Допоки у Покровську для них не створять належних умов. Тим часом у Васильівському звіринці своє завдання. В першу чергу оказати медицинську допомогу, звісно ж, відкормити. До Васильівки тварин привезли тимчасово, каже Олександр Пилишенко. Як довго вони тут пробудуть, невідомо. Тож леви та ведмеді освоюють нові просторі вольєри, а ще радіють сусідам. Дехто навіть від того витанцьовує. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запорізька область.